Власне, сам Трамп сьогодні планує виступити перед пресою. Серед іншого, хоче прокоментувати блокування його акаунтів у соцмережах. Це буде перше спілкування з медіа після нападу на Капітолій. Соціальна мережа Twitter після буремних подій спочатку заблокувала обліковий запис Трампа на 12 годин, ну а потім і назавжди. Причина – ризик підбурювання до насильства. Заблокували на невизначений час акаунти Дональда і в Інстаграмі та Фейсбуці. Як пояснив Марк Цукерберг, через заклики до повалення влади в країні, підрив мирного і законного переходу влади до обраного наступника.